Привіт усім, це наша файта. Сьогодні ми в Хусті, у закладі, який називається VIP. Тут дуже рідні для нас стіни, добрі стіни для нас. Не дарма минула серія була про Хущину, і ця серія про Тячівщину. А хто, як не хущани, жителі Хущини, знають все про своїх сусідів із Тячівщини. І ми презентували четверту серію. Показали ми основну частину, відсотків 90 із серії, тому що все хотілося зберегти певну інтригу. І тих, хто буде уважно слідкувати за нашими новинами в соціальних мережах, на нашому сайті, одразу чекатиме сюрприз ще цього місяця. Про Васульова. Ну, скажімо так, це було перше слово, яке спливає у нас, коли ми чуємо запитання, що неочікувана реакція, безперечно. Тобто ми старалися завжди відокремитися від чогось політичного. У нас завжди були жарти, пов'язані з соціальними якимись проблемами, із закарпатським діалектом і взагалі з Закарпаттям. А політику ми старалися не чіпати. Тут ми її трішечки все-таки взяли, але так представивши, знову ж таки, в нашому закарпатському колориті. Відвідувачі сайту «Голос Карпат», хочеться побажати вам і надалі залишатися із цим класним інтернет-порталом, брати звідти тільки корисну інформацію, та, яка буде вам допомагати в житті, бути в курсі всього того, що відбувається в нашій країні і в світі. І сподіваюся, що саме цей інформаційний портал допоможе вам бути в курсі того, що відбувається із організацією «Наша файта». А ми, в свою чергу, будемо і надалі дарувати вам якісь свої нові проекти. Отже, під ваші шалені аплодисменти, четверта серія першого закарпатського мультсеріалу «Наша файта». Увага на екран. Вершина!